час, здається, розтягується. Я відчуваю себе загубленим посеред усіх цих людей. Я не знаю, куди йти. І не знаю, що робити. Я не маю знань, щоб тренуватися на одиниці. Я бачу біль від печа. Але також радість стрибувати там і насолоджуватися вільним часом. Чи можу я бути? Я повинна запитати професіонала. Чи не те, що я хочу відновити тренувань, мені потрібно відчувати свою форму і та покращувати своє здоров'я. Але мені потрібна порада. Відсутність фізичних навантажень обтяжує. I'm up for heartaches with every step you take.